Цьогорічній день енергетика, каже Олександр Шпак, для ПАТ «Хмельницькобленерго» знаменний ще й тим, що хмельницькі енергетики відзначатимуть ще й 20-річчя своєї компанії. До 1995 року обласна енергопостачальна система входила до об'єднання «Вінниця-Енерго», і лише в серпні 1995-го наказом Міністерства енергетики та електрифікації України було створено «Хмельницькобленерго». Цей, за історичним виміром, зовсім недовгий шлях був для компанії періодом випробувань на міцність, які вона, зрештою, успішно подолала. Доба самостійності розпочалася для «Хмельницькобленерго» з фінансово-економічної кризи, якою була охоплена вся Україна. Взаємозаліки, бартерні рахунки, заплутані схеми, катастрофічна нестача обігових коштів – усе це поставило більшість вітчизняних підприємств на грань виживання. Лише побутові споживачі і то неповною мірою розраховувались із енергетиками так званими «живими грошима». Були періоди, коли питома частка грошових розрахунків становила не більше 9% усієї плати за спожиту електроенергію. Повернути ситуацію на краще в одній окремо взятій компанії було неможливо. Тож увесь тягар господарського адміністрування взяв на себе спочатку перший керівник «Хмельницькобленерго» Олександр Детюк, а згодом з 1998-го її теперішній генеральний директор Олександр Шпак. Лише з початком нового тисячоліття в державі і в їхній компанії відбувся злам на краще. Переломним таким, скажімо, етапом в діяльності, взагалі в житті енергетики, це було прийняття в 2000 році Верховною Радою закону, змін до закону про електроенергетику, і яким було цими змінами, було цим законом було заборонено бартерні розрахунки, тобто не грошові розрахунки в електроенергетиці. І покладення краю, не грошовим розрахунком в енергетиці, воно дало такий поштовх для не лише для розвитку енергетики, а фактично ліквідації бартеру і для економіки всієї країни. Ці зміни були, необхідно віддати належне, були проведені з ініціативи Юлії Тимошенко, яка була віце-прем'єр-міністром в той час. І вже до вересня 2000 року наша компанія подолала заборгованість по заробітній платі, і ми вийшли вже погасили заборгованість по заробітній платі, ліквідували заборгованість по податках, по внесках до пенсійного фонду, і компанія вже почала, по крайній мірі, була знята соціальна напруга, в колективах, почалась вже нормальна робота. Відтоді їхня компанія незмінно прибуткова. Винятком став лише 2001 рік, коли компанія змушена була ліквідовувати наслідки стихії, що накрила собою багато областей України. Тоді, внаслідок несподіваного обледеніння, було зруйновано лінії електропередач в 13 із 20 районів Хмельниччини. Причому під крижаним тягарем впали не тільки дроти, але й електроопори. Проблема була в країні, тому що крім Хмельницької області попали Вінницька, Черкаська, Миколаївська, Одеська області в зону цієї ожилості, частину західних областей Тернопільська, Львівська, Івано-Франківська, то заводи, а вже будіндустрія не мала того ресурсу, як при Радянському Союзі. Заводи не здатні були виробляти стільки опор, щоб можна було їх замінити. І плюс не було коштів в компаніях, щоб одночасно закупити таку кількість опор, щоб їх поставити. Як правило, опора ламалась при самій землі, де вона защемлена в землі, а падала ця верхня частина. То ми пішли по такому шляху, ми прийняли рішення, тут у нас був штаб, діяв тоді по ліквідації цієї надзвичайної ситуації. Ми для того, щоб чим пошвидше відновити електропостачання, тому що зима, це якраз перед Новим роком, листопад, грудень місяць, ми почали ті опори, які впали,
ми їх піднімати, значить, забурювати в землю. Ми понижали трошки габарит, значить, вішали, значить, знаки, що, значить, габарит понижений. Але розуміючи те, що взимку ніхто, значить, комбайни під лініями не будуть ходити там, і в місцях, де пересікали там дороги, проїжджі частини, значить, ми там піднімали, значить, надставки робили металеві. Значить, і таким чином, використовуючи ці, значить, опори пошкоджені, ми були першою серед тих областей, які постраждали, відновили електропостачання. У нас вже на Різдво, значить, фактично, останній населений пункт перед Різдвом ми включили, значить, останній пункт, населений пункт заживили. Значить, подали світло. Зіп'явшись на ноги після тієї стихії, компанія «Хмельницькобленерго» відтоді вже не здає завойованих позицій. Ставши прибутковою, вона подбала і про створення власної оздоровчо-профілактичної бази. Тепер працівники компанії можуть відпочити і поліпшити своє здоров'я на базі відпочинку «Яблуневий сад», яка щоліта перетворюється на дитячий табір «Джерельці». Я був за кордоном, знайомився з досвідом роботи наших колег в інших країнах. І практично всі нейрокомпанії мають свої заклади для профілактики профзахворювань. І мало того, витрати на утримання відносяться на операційні витрати. Тобто не за рахунок прибутку, так як у нас до цього часу, відносяться на операційні витрати, і це в порядку речей. Тому що ніколи загальна медицина не буде займатися профілактикою профзахворювань якоїсь галузі там, чи якогось підприємства. Значить, тому була поставлена така задача, значить, наряду з тим, що ми повинні забезпечити показники, значить, ми повинні забезпечити безперебійне електропостачання, розрахунки з ринком, сплата зарплати, податків там, і обов'язкових платежів, значить, виконання інвестиційної програми. Ми поставили задачу, що ми повинні створити в компанії, тобто обзавестись всією інфраструктурою, яка необхідна для повноцінного функціонування такої компанії, якою має бути Обленерго. Обравши за центр своїх виробничих устремлінь інтереси споживачів, компанія не прогадала. І тепер два основних гасла – споживач – найвища цінність компанії і споживач – головний інвестор компанії – взаємно доповнюють і наповнюють одне одного. Хмельничани першими в Україні відкрили сервісний центр для обслуговування споживачів, облаштувавши його за найвищими європейськими стандартами. Зрозуміли, що всі наші кошти, все наше благополуччя в руках споживача. Якщо ми наладимо з ним нормальні стосунки, підтримуємо, якби прокультивуємо, значить, його лояльність до нас, значить, то це категорія економічна, значить, це дасть нам можливість, значить, не лише вижити, а і розвиватися. Тому перше, що треба було створити умови для споживача. І ми почали пошук приміщень, нових будувати нереально було, значить, десь взяти майданчик і побудувати. Ми почали шукати приміщення, що можна купити, пристосувати для обслуговування споживача. Упродовж останнього десятка літ «Хмельницькобленерго» – одна з провідних енергопостачальних компаній нашої держави. Звісно ж, усі ці лаври не були для них манною небесною, а потребували велетенської роботи. Так, першими серед енергокомпаній України «Хмельницькобленерго» виборола сертифікати на відповідність системи управління якістю до міжнародних стандартів ISO 9001. Вслід за цим було отримано ще 7 сертифікатів на відповідність міжнародним стандартам. Це система управління, значить, процесного, це ISO 9000, ОХСАС 18000, це система управління безпекою життєдіяльності, охорони праці, це ISO 14001, це управління екологією, екологічною безпекою, це, значить, стандарт ISO 10001, це управління роботою з клієнтами, значить, зверненнями. Це ISO 50001, це система енергоменеджменту. Значить, сьогодні це зараз система управління знаннями. Зараз виходить нова версія ISO 2015 року, яка включає в себе вже і систему управління ризиками. Значить, тобто ця система, вона постійно сама розвивається і заставляє весь час оптимізовувати і покращувати стандарти системи управління.
І в нас вже ми виростили хороших кадрів. Значить, ми маємо сьогодні постійно проводимо, значить, підвищення кваліфікації, значить, і маємо свій внутрішній аудит. Коротше, ця система у нас дійсно працює. І вона отримала високу оцінку не лише на національному рівні. Ми стали переможцями два рази, переможцями в національному конкурсі якості, значить, серед в номінації «Великі підприємства», і стали два рази, на один раз лауреатом стали, значить, в міжнародному турнірі країн Центральної і Східної Європи з менеджменту якості, а в 2013 році ми стали переможцями міжнародного турніру з якості країн Центральної Східної Європи в номінації «Великі підприємства». Значить, і ми входимо сьогодні до клубу лідерів якості країн Центральної Східної Європи. І от скільки там, півтора року назад ми приймали в себе членів клубу лідерів якості країн Центральної Східної Європи в себе, значить, в Хмельницькому. Прагнучи йти в ногу з часом, персонал компанії постійно працює над самовдосконаленням. Хмельницькобленерго є незмінним учасником багатьох всеукраїнських та міжнародних енергетичних виставок. Компанія відряджає своїх провідних інженерів на престижні закордонні енергетичні форуми не заради участі, а заради нового досвіду і нових партнерських зв'язків. У найближчій перспективі – приватизація Хмельницькобленерго. Щоправда, розмови про це точаться вже не перший рік. Сьогодні Хмельницька єдина з українських енергопостачальних компаній, яка ще досі не приватизована. Багатьом це муляє око. Доморослі економічні стратеги запевняють, Хмельницькобленерго повинна отримати ефективного приватного власника. Щоправда, лідерських позицій компанії в її теперішньому статусі вони воліють не помічати. Але приватизація, каже генеральний директор, лише справа часу. І тому він, як керівник, що віддав Хмельницькобленерго не одне десятиліття, волів би бачити своє дітище у надійних руках. У всьому світі розподільчі компанії, такі як являється Обленерго, всі приватизовані. Скажімо, в Парижі, в Берліні, ну, електричні мережі належать шведам. Польща, значить, майже всі компанії належать або шведам, або німцям, там, французам, іспанцям. Значить, і споживачу, в принципі, йому важливо, щоб світло було безперебійно. І щоб тарифи були доступні, якість послуг, значить, щоб до нього з повагою відносились. А значить, шведи ще не забрали ні одного стовба, значить, чи там одного ізолятора з собою в Швецію. Значить, то, хто б не був власником, він з собою це не забере. Воно буде тут, значить, і саме головне, щоб цей власник був ефективний, професійний. Завершуючи спілкування з журналістами, Олександр Шпак подякував їм за співпрацю, а принагідно усіх привітав із наступаючим Днем енергетика. Адже ніщо так не об'єднує і працівників компанії, і споживачів, як світло в домівках і надія на світле майбутнє. Я хотів би привітати всіх ветеранів нашої компанії, галузі, колег, споживачів електричної енергії з професійним святом Днем енергетика з наступаючим, яке ми будемо святкувати 22 грудня, і з 20-річчям компанії, створенням компанії Хмельницькобленерго, значить, з наступаючим Новим роком, з Різдвом Христовим, побажати всім міцного здоров'я, миру, процвітання нашій країні, значить, швидкої інтеграції до європейських структур, значить, і я б навіть так сказав, значить, чим пошвидше нам підняти економіку і життя до рівня вище європейського, значить, так, щоб всі просилися, щоб приєднатися до нас, а не ми там ходили з протягнутою рукою, значить, просилися, щоб нас хто-небудь приєднав до себе.